далі будемо спілкуватися на тему війни. Більш детально, більш глибоко, більш занурено говорити про воєнні дії, говорити про їхні перебіг, говорити про прогнози. І одразу розпочнімо таке спілкування із військовим експертом Романом Світаном, котрий долучається до нашого ефіру. Пане Романе, вітаю вас. Вітаю. Отже, спробуємо розібратися одразу із півдня нашої держави, із Херсонщини, з регіону, про який говоримо чимало, тут в ефірі НВ, зокрема, адже дуже багато новин з вчорашнього, я би так навіть сказав, вечора з'явилося стосовно херсонського напрямку, які пов'язані, по-перше, звісно, із великою пожежею, яка була зафіксована поблизу Каховської гідроелектростанції. Були повідомлення у соцмережах, що там чули вибухи. Крім цього, були повідомлення у соцмережах про те, що росіяни збирають усі можливі човни для переправи через річку Дніпро і справа на лівий берег. Відтак, зараз вже емоції десь вляглися з учорашнього вечора, тож можемо робити певні висновки. Першою думкою було, ось воно почалося. Росіяни почали масово відступати із правого берега Дніпра. Зараз, який стан справ і як ви аналізуєте всі ті події, які відбуваються на Херсонщині? Пока на данный момент россияне выходят из городов, но они выходят на линию укрепления. На линию укрепления тех мест и укрепленных районов, где они подготовили определенные инженерные сооружения. То есть массового перехода справа на левый берег точно нет. Да, уменьшилось количество россиян в городах. Это наблюдают наши и наши люди, там и наши наблюдатели. Но еще раз повторюсь, они выходят на линию обороны. Стараются все-таки, и я думаю, будут удерживать как минимум с помощью частично мобилизованных эти линии обороны, будут удерживать наше продвижение в сторону Каховки, Каховского водохранилища и реки Днепр. Украинские войска выполняют все планово, то есть идут определенные обстрелы, постоянное продвижение километра 2-3-5 в день в режиме выдавливания россиян. В основном это будет происходить сейчас в сторону Береслава, Береславского плацдарма. Выход все-таки будет украинских войск. Это правильно с военной точки зрения. Сначала на Каховскую гидроэлектростанцию. Она обстреливается украинскими войсками, подходы к Каховской ГЭС, и уничтожаются те группы, которые предположительно могут минировать Каховскую дамбу. Это происходит практически каждый день. Мы это видим, слышим. И, в принципе, иногда и попадают, скорее всего, все-таки попадают по вот таким инженерным бригадам и со взрывчаткой или, допустим, с топливом. Потому движение это плановое, оно закончится, я думаю, к концу этого месяца уже полным освобождением правобережья. Есть сейчас проблемы, связанные еще с погодой, то есть до сих пор не подсохла поверхность, потому проводятся либо радиальные какие-то движения частичного плана, ну а фронтальные чуть подсохнет день-два и будет фронтальное перемещение. Сначала Береслав, Каховка, а дальше уже Антоновские мосты и правый берег Інгульця, это уже Херсон. Тобто, пане Романе, я так розумію, що вчорашню великомасштабну таку пожежу, яка була зафіксована на поблизу дамбину Каховської ГЕС, не слід сприймати як уже власне підрив з боку росіян, те мінування, скажімо так, активізацію тих мін, приведення їх у дію, про які багато говорили у попередні тижні. Нет, это работа нашей артиллерии высокоточной. Мы выбиваем на левом берегу, в районе Каховки, любые инженерные подразделения, предположительно, допустим, которые могут проминировать Каховскую дамбу. Потому мы видим в основном ночью видим эти подрывы. Это работа нашей дальней артиллерии. Тим паче артилеристів сьогодні і ракетні війська вітаємо з їхнім професійним святом. Я впевнений, до цих привітань кожен українець доєднається і щиро вклониться нашим
всім захисникам України. Як кажуть, піт артилерії – це захист піхоти, крові піхоти безпосередньо на полі бою. Як відомо, українські артилеристи – це боги війни. Втім, продовжимо спілкування про Херсонщину, оскільки навздогін до тієї пожежі, про яку я говорив, навздогін до повідомлень у соцмережах про те, що росіяни збирають усі можливі більш-менш рухливі, рухомі човни, решту ж нерухомих човнів просто-напросто знищують для того, щоб вони не дісталися у руки Збройних сил України. З'явилося повідомлення вранішнє про те, що на адміністрації тимчасово окупованого Херсона знято російський триколор. Втім, є вже коментар керівника прес-центру Сил оборони Південь Наталії Гуменюк про те, що це не інакше, як російська провокація з метою заманювання Збройних сил України до Херсону. Мені навіть слабко віриться, якщо чесно, що таким можна заманити Збройні сили України. Втім, ну нехай, таким є офіційний коментар. А як ви гадаєте, для чого ось такі речі роблять росіяни? Дело в том, что здание областной государственной администрации россиянами не использовалось в качестве административного здания. У них располагаются в других местах, рассредоточено по городу. Они прекрасно понимают, что такого рода здание может быть хорошей целью, потому и наличие самого флага на этом здании или снятие его абсолютно ничего не значит. И ни для россиян, ни для нас в том числе. Естественно, это точно не заманивание какого-то плана. Украинские войска, разведка работает очень четко. Для нас вывешивание флага или его снятие абсолютно ничего не значит. Разведка докладывает о том, что количество войск в Херсоне уменьшилось в самом городе. То есть они из города уже вышли на рубежи обороны. И будут оборонять, по крайней мере, будут пытаться оборонять город. Дело в том, что показателем отхода войск является снятие не блокпостов каких-то промежуточных или вывод войск с одного города в другой, а снятие войск с взводных опорных пунктов, которые находятся, допустим, в районе Снегиревки, то есть по периметру самого фронта как такового. Там пока ничего не происходит, наоборот, идет в некоторых местах усиление. Украинские войска отрабатывают пока то, что запланировано, отрабатывают артиллерии на глубину где-то около 25 километров, прожигают фронт. Ну а движение войск будет только после команды, после того, как будет уменьшена плотность войск в районе фронта, а дальше уже будет движение, причем движение будет по всей линии фронта, но в основном сначала будет, конечно, это Береславский плацдарм. І ще один напрям з вами хотів говорити, пане Романе, стосовно Вугледара. Це так, умовно, Запорізько-Донецький напрямок, десь посередині, от так, якщо можна окреслити Вугледар. Там, за повідомленням російських пропагандистів, останні кілька днів було зафіксовано успіх росіян в районі населеного пункту Павлівка, це передмістя Вугледара, і дуже вони раділи цьому, вже готували ледь не зірки за взяття Павлівки, села. Ось, і сподівалися на те, що вони зможуть взяти Вугледар і якось розвинути свій успіх на, скажімо так, маріупольському напрямку. Ось це буде, напевно, найбільш коректно. Відтак, що зараз там? Я вже сьогодні читаю повідомлення про те, що зупинили вони свій наступ, вочевидь, просто-напросто в чергове впершість у стіну оборонних рядів української армії, і все. Все, чим вони можуть потішитися, це кількасот метрів взяти, і зараз уже навіть є на повідомлення надходять про те, що вони починають потроху відступати із зайнятих рубежів. Павловка – це юго-запад Угледара, ну сам Угледарський виступ і плацдарм українськими військами виповнен для дальнейшого движення в сторону Волноваги. Тобто там задача вийти на Волноваху, перерізати железнодорожну ветку, єдину, яка йде зі сторони Ростова до Токмака. В Токмаке взорван мост. Дальше эта ветка уходит на Херсон, но мост взорван, потому максимум они могут добираться по ней до Токмака. Это уже запорожское направление. Потому для них очень важно удержать эту железнодорожную ветку, и важно не дать нашей группировке из Угледарской, которая может прорваться в зависимости от задачи, может прорваться до Волновахи, там несколько десятков километров всего лишь, некоторыми контрнаступательными действиями. Они действительно попытались контрнаступать в районе Павловки, не рассчитали. Скорее всего, в наступление были брошены части, которые никогда ни разу не воевали в режиме
осенне-зимнего периода. То есть они просто попали в распутицу, завязли в грязи, не смогли двигаться. То есть наша арта их просто поймала на марше, когда они загрузили по брюхо в донецком черноземе. Донецкий чернозем очень плотный, там до 80 сантиметров слой чернозема. Он в себя принимает практически все железо, которое может по нему пройти, если он влажный грунт. Потому они просто это не учли. Скорее всего, это россияне с Зауралия, которые в жизни никогда чернозема не видели. Потому их поймала наша арта, приземлила и подземлила. И сейчас они просто отползают на те рубежи, с которых начинали движение. Я думаю, больше они этого делать не будут. Пане Світан, продовжимо трішки масштабовувати наше спілкування. Нагадаю нашим слухачам та глядачам, що спілкуємося із військовим експертом Романом Світаном з оперативної ситуації на лінії фронту в найбільш активних напрямках бойових дій. Перейдімо до більш, я би навіть сказав, стратегічного елементу цієї війни. Це те, що вчора, по суті своїй, Путін підписався під певною неспроможністю протистояти західному суспільству, західній спільноті, а навіть, можливо, конкретніше, якщо говорити президентові Туреччини Реджепа Ердогану, у питанні блокування ось цього гуманітарного коридору з перевезення зерна. Це тема, яку ми вже обговорюємо не перший раз в останньому часі, як елемент шантажу з боку Москви. І було зрозуміло, що Москва все робить для того, щоб підвести до блокування власне цього гуманітарного коридору із наших українських портів для перевезення зерна. Вони спробували здійснити цей план, але завдяки Туреччині, яка, я так розумію, після розмови Ердогана і Путіна розставила всі крапки над «і», знову працює цей коридор. Чи можна говорити про те, що Путін, ну, по суті, втихомирився, і загалом вся ця зернова вакханалія, що все ж таки відбулося, як ви її розумієте, з воєнно-політичного боку? Ну, если начинать с самого начала, нет никакой зерновой проблемы в мире. В мире в год примерно выпускается около 800 миллионов тонн зерновых, потому наши 1-2-3 миллиона совсем не создают проблемы голода и не решают эту проблему голода. Несколько до десятков миллионов тонн просто перерабатывается на биотопливо, потому это не проблема. Это, скорее всего, есть определенные какие-то политические или финансовые, я так думаю, больше финансовые вопросы, которые для себя решает Эрдоган. Может быть, какие-то крошки попадают Гутерришу в ООН. То есть это меркантильная составляющая изначально, потому проблема самого коридора зернового, она надуманная. Естественно, россияне в зерновом коридоре вообще никак не участвуют. То есть они не сопровождают, не мешают, у них нет механизмов ни сопровождения, ни тем более проблемы создаваемые. Они не могут... варто, напевно, не заперечувати, що це великий і стаття здобутків і заробітку для України, в тому числі для нашої економіки, це важливо. Ну, если еще дальше двинуться в экономику, так абсолютно никакая это не статья, это чужое зерно, это не наше зерно, это частники, это уже зарубежные компании, Небулоны и Каргиллы и все остальное. То есть это зерно уже не наше, мы ничего с этого не получаем. И еще и будем должны возврат НДС, так называемый, есть такое понятие, налог на добавленную стоимость, который мы должны вернуть экспортникам, потому это еще из нашего бюджета уйдут деньги. Потому для нас это проблематичная тема, но тем не менее она вспухла, ее запустили, Россия никак на нее повлиять не может. Для того, чтобы создать хоть какую-то проблему этому зерновому коридору, они должны подойти к нему, они выйти на уровень зернового коридора не могут, так как мы не путнами и гарпунами потопим весь российский флот, и они тоже это прекрасно знают. Потому то, что Путин сам себе выстрелил в ногу, сказав, что он выходит с зерновой сделки, ну так не надо было его обратно возвращать, но вышел и ушел, отошел, и тихо курит в сторонке. Эрдоган, зачем его начал возвращать, тоже вопрос, скорее всего, еще для какого-то движения. Эрдогану нужно увеличивать поток для того, чтобы получить поток денег, ему надо увеличить поток этого движения. Я думаю, сейчас возникнет вопрос,
о экспорте удобрений российских, а это значит прокачка аммиака по аммиакопроводу из Тольятти на Одессу. Это как раз Купянск-Балаклея и дальше на Одессу. То есть, я думаю, это еще один, еще одна статья дохода для Эрдогана, из-за которой он затаскивает в эту тему самого Путина. Подход нужен был по-другому, это все надо было делать, надо было просто под эгиду ООН создавать коридор с охраной этого коридора войсками НАТО. Пусть бы была это Турция, вопросов нет. То есть они Путина таскают, как вот на палочке какую-то конфетку и больше ничего. То есть проблем Россия не создаст. Там другие вопросы, совсем не связанные с зерном. Зрозуміло. Тоді перейдімо до інших актуальних новинних висловлювань, які пролунали від сильних, так би мовити, світу цього. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден сьогодні оголосив, що Збройні Сили Сполучених Штатів у Європі надовго. Як розуміти цю його заяву, що він мав на увазі? То, що Сполучені Штати Америки вже ввійшли в определенні відносини зі странами НАТО, Європейського Союзу, и практически все страны НАТО согласились о возврате обратно всех баз натовских, которые были 20 лет назад в Европе, находились американские базы. То есть будут сейчас возвращаться американцы обратно в Европу и дальше располагаться, то есть восстанавливать свое присутствие на европейском континенте. Этот процесс будет происходить плавно, планомерно. Планово, заход и авианосной группы в Англию к этому же самому ведет. И подтягивание войск НАТО к границам с, ну, не с Россией, но, по крайней мере, ближе на восток. Это как раз движение, возврат американских войск на свои позиции, которые они утеряли в начале этого века. Однак, до чого готуються таким чином Сполучені Штати повертатися до цих позицій? Чи планується, скажімо так, це зараз черговий новий епізод холодної війни, як ви вважаєте? Ну, це, як мінімум, це вихід на определенні рубежі, з яких американців в своє время збросили італійці, німці і французи, тобто убрали. Американцев сейчас возвращаются они обратно. Но это как минимум это прикрытие войсками Соединенных Штатов своих союзников по НАТО. И переброска, кстати, туда же новых бомб атомных и запрос Польши на размещение у себя атомного вооружения. То есть это вот движение к восстановлению того паритета, который был нарушен в свое время в начале тысячелетия. Но и это же может быть и подготовкой к холодной войне с Россией, к распадающейся России, так как все-таки большинство стран мира прогнозируют распад России и какой-то неуправляемый, может быть, хаотичный процесс военных преобразований тех стран, которые будут после России. Поговоримо про заяву ще також головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, яку він озвучив сьогодні зранку, наголосивши фактично на вашій рідній стезі, як льотчика-інструктора. Він сказав про авіацію Російської Федерації, про її втрати у війні з Україною за менш ніж один рік, та навіть, ну, справді ще року немає, широкомасштабної війни. 278 літаків РФ в Україні були приземлені проти 118 радянських літаків в Афганістані, коли весь Радянський Союз вів десятилітню війну проти Афганістану. Зараз ось такі в 2,5, по суті, рази більші втрати російської авіації. Наскільки це невідновлювальний ресурс для нинішньої Росії, для їхнього оборонно-промислового комплексу, та й загалом 278 літаків. Мені здається, що це величезна-величезна армія, якої не мають у такій кількості, можливо, навіть одні з найпотужніших країн світу. Ну, я не беру до розрахунку тут Сполучені Штати чи, скажімо, Туреччину, а от всі інші, навіть наші європейські партнери, можливо, навіть і не мають такого запасу літаків, скільки вже втратила Росія тут в Україні. Если к словам Залужного добавить еще количество вертолетов, которые потеряла Россия, то это общее количество бортов, это более полутысячи. А полтысячи бортов не имеет
имеет, ну, 90% стран в мире, и у них просто нет такого количества бортов. И у нас, кстати, такого количества бортов нет. То есть, а Россия потеряла более 1500 бортов, а это значит, она потеряла как минимум больше 1000 летчиков. Причем в основном все борта — это по 2 летчика, в вертолете даже 3. Борт-инженер иногда на некоторых типах Ми-24 ходит. Потому можно говорить о потере до 1000 летного состава. Так вот, количество бортов — это где-то 2/3, это треть самого летного парка, который есть у России. То есть треть они уже не увидят никогда. И это больше половины, практически до 2/3 летного состава боеготового. Того, который нужно готовить 7-10 лет. Это те, они потеряли летчиков, которые готовили до десятка лет. И для того, чтобы просто восстановить такого рода потери, они сейчас по летному составу, им надо как минимум лет 10, а по восстановлению бортов они могут уже вообще никогда их не восстановить, это количество бортов, так как на них сейчас наложены санкции, которые мешают практически унеможливлять восстановление этого количества. Можно сказать о том, что Россия навсегда потеряла преимущество в воздухе, навсегда потеряла это количество бортов и летчиков. Они уже не восстановятся в этой жизни. Я так розумію, ви кажете, третину льотного, саме технічного складу втратили, тобто ще 2/3 є. А от у випадку із саме льотчиками, отут набагато критичніша ситуація для росіян. Так точно. Бортов у них ще 2/3 осталось. Тобто є на чому літати, нікому літати. Тобто льотний состав, той, який був боєготов. Діло в тому, що льотчик від льотчика відрізняється. Льотчик 3-го класу від льотчика 1-го класу. Боеготовый летчик от неподготовленного, то есть это разница между ними может быть от 5 до 10, до 7 лет, а с нуля это значит до 10. То есть потери по технике, треть техники они летной потеряли, а летного состава 2/3 потеряли летного состава, и они уже их не восстановят, не успеют. Мы буквально с вами минулого тижня говорили про то, как можна захищати українське небо, а от вже маємо свіже повідомлення від міністра закордонних справ України, вчора ввечері зроблене, про те, що в Україну прямує військова допомога від Іспанії. Зокрема, йдеться про системи протиповітряної оборони «Гоук» та батареї зенітно-ракетного комплексу «Еспайт». Якщо про «Гоук» ми говорили, що це такий собі попередник систем «Петріот», які є в великій кількості на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки, то от про «Еспайт» ще, мені здається, не так багато інформації. Якщо можете, деталізуйте. Ну, аспіди – це, якщо так, чуть в нашу транскрипцію переходити, аспід – це зенітно-ракетний комплекс, це старий ЗРК італійського производства, уровня Стартріка, тобто це ракети в основному армійського уровня, до висоти 3-4 кілометра, дальність небольшая у них. Но они прикрывают именно армейские корпуса. То есть это армейская противовоздушная система, зенитно-ракетные комплексы, передвижные на колесной базе. Это хорошие комплексы, они усилят наше ПВО на линии фронта. А вот «Хоуки», конечно, будут прикрывать уже всю систему и встроиться в систему противовоздушной обороны. Причем и «Хоуки» можно будет встраивать систему обороны в одну через определенные системы общие с «Насамсами» и «Айрис-Т». Туда же можно будет потом добавить и «Патриоты». То есть это как раз на базе натовских систем можно будет разворачивать такого уровня системы. Ну а «Аспиды» — это уровень армейский. Тільки єдине, що справді «Хоуки» лише йдеться про кількість 4 одиниці, це критично мало, але будемо сподіватися, що ну, це лише початок. Чи все ж таки навіть 4 одиниці – це суттєва може бути допомога? 4 «Хоука» – це приблизно як 4 «Насамса». Тобто я б не сказав, що це мало. Це ті зенітно-ракетні комплекси, на зміну яким прийшли «Патріоти», то есть дальность 40-50 километров довольно-таки уверенная, пусть процент по работе у них, конечно, меньше, там 50-60%, у нас сам до 90, у «Айрис-Т» под 90,
Но две ракеты хватит для того, чтобы увеличить просто, ну, количество пусков будет увеличиваться, и они будут догонять до 75-80% поражения. То есть, но их много, их есть, произведено только ракет больше 40 тысяч штук. То есть как раз на система Хоук нас сейчас может прикрыть еще быстрее, чем Айрис-Т и Насамсы, которых есть определенное количество. Айрис-Т, мы слышали, СЛМ, это 4 комплекса, нам перейдут Насамсов 8, а Хоуков мы можем получить, ну, десятки, сотни, ну, сотни, не сотни, но десятки. И этих десятков нам хватит, допустим, 5-6 десятков Хоуков с полной загрузкой ракетами, нам хватит для того, чтобы прикрыть всю Украину, все наше небо. Понятно, с определенным процентом, но хотя бы процентов 85 с помощью Хоуков, практически всех летающих аппаратов, мы можем сшибать в воздухе еще даже до подлета к нашим границам. Непогано тоді в такому випадку, і дякуємо Іспанії за таку партнерську допомогу, і дякую вам, пане Романе, за аналіз нинішньої ситуації на лінії фронту. Це був Роман Світан, військовий експерт, з яким ми аналізували, як я сказав, оперативну ситуацію на лінії фронту і трішки виходили за її межі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.